зробити. Загалом, за підсумками роботи за цей період, нам вдалося шляхом скоординованих заходів стабілізувати криміногенну обстановку в області. Тобто нами проведено було низку координаційних нарад, колегій, а також рутинної нашої роботи, тобто оперативні наради, вивчення кримінальних проваджень, планування роботи. І наразі рівень злочинності в області становить 39 злочинів на 10 тисяч населення. І є одним з найнижчих наших держав. Це правда. І ми будемо все робити для того, щоб цей показник був таким стабільно низьким. Разом з тим, ще нас не задовільняє стан розкриття злочинів. Ми про це говорили неодноразово, і ситуація на сьогоднішній день наступна. У нас стан розкриття злочинів становить 37%. Хоча, якщо ви пригадуєте, на початку березня ми про це повідомляли, і під час брифінгу я про це говорив, стан розкриття складав всього-навсього 27% і був на той час одним з найнижчих держав. За вказаний період правоохоронцями області за процесуального керівництва зробити розслідувано 6 кримінальних проваджень стосовно 18 членів організованих злочинних угруповань. Ну, теж цифри, можливо, вам нічого не говорить, але я хочу сказати, це один з найкращих показників держави. В тому числі в сфері боротьби з незаконним обігом наркотиків та з корупційними зв'язками. Завдяки вжитим заходам скеровано до суду 5 кримінальних проваджень стосовно учасників банд, які перебували в розшуку. Тобто ми не забуваємо про злочини минулих років і вимагаємо від слідчих органів, щоб вони працювали і оперативні підрозділи. Працювали над злочинами, які не розкриті. Окремо зазначу про стан розслідування кримінальних проваджень, які не були суспільного резонансу. Так, зокрема, під час переважної більшості зустрічей задають питання нам щодо розслідування кримінального провадження за фактом підпалу на базі Львівської спецпідрозділу ПЕР. Ми про це повідомляли, але я сьогодні ще раз, нещодавно, я ще раз хочу зацентувати увагу, що це провадження спочатку розслідувалося органами внутрішніх справ, Франківський райвідділ, ну так, попереднє керівництво чомусь прийняло рішення, хоча це надзвичайно зухвали і резонансне рішення. Нами було прийнято рішення про те, що цей злочин повинен розслідуватись головним управлінням Міністерства внутрішніх справ, слідчим управлінням цього підрозділу. І під час цього розслідування були отримані, це буквально два тижні тому, важливі свідчення про можливу причетність до вчинення цього злочину одного з керівників Львівського спецпідрозділу УПК. В зв'язку з цим мною було прийнято рішення про зміну підслідності і передачу цього злочину, розслідування цього кримінального провадження в слідчий відділ прокуратури Львівської області. І вже другий тиждень ми займаємося розслідуванням. У нас є цікаві відомості, ми, на жаль, всі певні причини знати, я не можу їх оголошувати, але ми все зробимо для того, щоб в цьому провадженні були встановлені винні особи і притягнуті до відповідальності.